На годиннику 19:00 час дивитися новини на телеканалі Віта. Якими подіями позначився четвер, знають наші репортери. Подробиці в їхніх матеріалах прямо зараз. Салютуєш? Відповідай. З підприємців, що воюють, знімуть податки. Війна за крісло головного лікаря. Минув місяць, як у Вінниці офіційно заборонили використовувати піротехніку. Втім, деякі городяни ініціативу міської ради проігнорували. Бажання гучно відзначити свято виявилось сильнішим за загрозу відповідати за порушення встановлених у місті правил. Аби примусити людей їх дотримуватись, у мерії посилюють контроль. Не виключають застосування жорстких штрафних санкцій. Відслідковувати ситуацію закликають і вінничан. Повідомити про випадки несанкціонованого запуску салюту можна за телефоном цілодобової варти 1560 або ж дзвонити на лінію 102. З подробицями Ростислава Зарубінська. Попри заборону використовувати в місті піротехніку, вінничани продовжують запускати салюти. Для цього обирають місця неподалік кафе та ресторанів. Наразі найпопулярнішою територією для гучного відзначення свят стала зона відпочинку «Спартак». Саме зі Свердловського масиву, де вона розташована, поступає найбільше скарг від місцевих мешканців. Обурені люди телефонують до цілодобової варти та вимагають покарати порушників. З моменту, як в місті сказали ні салютам, до завершення АТО, до відділу оперативного реагування надійшло понад 30 дзвінків. Здебільшого телефонують ті, хто знає про заборону використання піротехніки. По мікрорайону Корея були в нас звернення, мікрорайон Старого міста. Найбільше дійсно звернень було Свердловського масіву. Можливо, із-за того, що в нас там знаходиться госпіталь військовослужбовців, і там ми знаємо, що наші хлопці за АТО лікуються. І тому люди були обурені, і було найбільше дзвінків з цієї місцевості. З огляду на ситуацію в країні, на шумовий ефект від фейерверків неадекватно реагують не лише поранені, що перебувають у військовому госпіталі, а й мешканці. Втім, кажуть у мерії, це не турбує тих, хто не уявляє свята без салюту. Якщо б, не дай Боже, в когось, хто запускає цей фейерверк, був із близьких людей присутній саме в зоні АТО і мав там бути присутнім, то вони трошки б до іншого ставилися, до використання цих піротехнічних засобів. Підприємці кажуть, більшість їхніх колег з розумінням ставляться до заборони. Навіть намагаються відмовити клієнтів пускати фейерверки. Ці начебто і погоджуються, але що роблять за межами закладу, проконтролювати неможливо. Є рішення міської ради про заборону піротехнічних засобів. У нас ведеться журнал відвідувачів, в якому людина попереджається при замовленні банкету, ювілею, весілля. І розписується в даному журналі. А от піротехнічні компанії сьогодні у збитках. Відмовляються від замовлень, що супроводжуються звуковими ефектами. Що стосується робіт, саме замовлення піротехнічних робіт в місті, ми відмовляємося, робимо роботи за містом. В місті виконуємо лише роботи з сценічною піротехнікою, яка не викликає звукових ефектів, яка не заважає. Незважаючи на те, що кількість замовлень на використання піротехніки по місту в деяких компаніях зменшилась на 70%, випадки порушення заборони, про які повідомили мешканці цілодобові варті, змушують і владу, і міліцію вдатися до більш рішучих кроків. Допомогти у цьому закликають вінничан. Якщо це заклад громадського харчування, це одне питання. Якщо це в дворі хтось пуляє там із людей, нехай сусіди телефонують. Знову ж таки, і ми будемо відповідно реагувати спільно з працівниками міліції, передавати цю інформацію для того, щоб ці люди були покарані. Сам процес, да, використання піротехнічного засобу досить короткий, там до 2 хвилин, ну можливо до 5, це дуже вже такий серйозний. Працівники міліції, вони ну просто не встигнуть реагувати, якщо це буде там в іншому кінці місця. Да, вони прийдуть на місце, їм просто вже буде важко довести вину цих людей, які цим займалися. Тож правоохоронці розраховують на свідомість городян, закликають повідомляти про випадки застосування піротехніки за телефонами цілодобової варти 1560 та в міліцію на лінію 102. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Підприємці, яких призвали до лав Збройних сил, не будуть платити податків. Такі зміни до відповідного закону внесли ще в травні. Згідно них, як підприємець не має найманих працівників і його мобілізували, може спокійно відправлятися на службу.
Допоки він у зоні АТО, не зобов'язаний подавати звітності, платити єдиний податок та соціальний внесок. Ніякої пені йому не нарахують, запевняють митарі. Коли ж бізнесмен повернеться зі служби, то повинен впродовж 10 днів подати до органу доходів і зборів за місцем податкової реєстрації копію військового квитка і заяву. У випадку ж, коли б мобілізують бізнесмена, у якого є наймані працівники, процедура дещо інша. В такому випадку платник єдиного податку або інший платник на загальній системі, який використовує найману працю, має уповноважити іншу особу замість себе, нараховувати заробітну плату, утримувати з неї податки, але звітність і податки не перераховуються. Звітність не подається, податки не перераховуються. Після демобілізації такий платник, фізична особа-підприємець, який використовує найману працю, на протязі 10 днів звертається до податкового органу, дає довідку про те, що він перебував в Збройних силах і самостійно подає звітність на протязі 180 днів після демобілізації і самостійно сплачує всі податки. Коли ж до армії призвали працівника, то роботодавець зобов'язаний впродовж року зберігати за ним робоче місце та платити середню по підприємству заробітну плату. Ці гроші обіцяє відшкодовувати держава. Крім того, не буде оподатковуватись будь-яка фінансова допомога учасникам АТО, їхнім сім'ям тощо. Валюта для бізнесу знову доступна. Нацбанк скасував одну із недавніх своїх постанов. Нею місяць тому заборонив фінустановам видавати валютні кредити юридичним особам та підприємцям для використання на внутрішньому ринку України. Отримати позику в іноземних грошах вони мали шанс лише для оплати своїх зовнішньоекономічних зобов'язань. З 9 вересня табу зняли і повернули ситуацію на круги своя. Ну, ми продовжуємо випуск. Далі ви дізнаєтесь про таке. Чи буде тепло взимку? Олімпійці під проводом олімпійця. Погрози – це помста за громадянську позицію. Один із ідейників і фінансистів акції «Вінницьке Межигір'я» Януарій Шостак, скаржиться, має через неї проблеми. Мовляв, за те, що заглядав за чужі паркани, на нього подали до суду та влаштували обшук у його ломбарді. Нагадаємо, після спроб активістів без запрошення заїжджати на гостини до вінницьких чиновників і депутатів, виконуючи обов'язки мера Сергій Моргунов запропонував зробити це більш цивільно, самим відчинити двері для журналістів. Першим прийняв пропозицію заступник міського голови Володимир Слишинський. У відповідь вінницькі медійники вирішили побувати у гостях і в самих організаторів акції. Та як дійшло до справи, почали висувати вимоги. Я без проблем вас заведу в свою квартиру, без питань. Але офіційно Моргунов висвітлив інформацію, що він заведе, він, Гройсман, його заступники – заведуть в будинок, покажуть і розкажуть. Ви не є чиновником, а ви на сьогоднішній день не є депутатом. Так? Мабуть, не є політиком, є тільки громадським діячем. Гаразд. Але ви співорганізатор акції турфірми «Київщина». Тому, як жест доброї волі, ви маєте, як я вважаю, наприклад, так? Маєте всі підстави запросити до себе гості, показати от як я живу, будь ласка, і я вас зведу, показую, як живу інше. Питання в іншому. Якщо я, як журналіст, з кількома колегами прийду до вас додому, до дверів, подзвоню, ви двері відчините, чи впустите ви мене, Василю, чи ні? Пущу, Василю. Спочатку попробуйте, пущу. Без проблем пущу. Війна за крісло головного лікаря Вінницької дитячої обласної лікарні скінчилась. Цю посаду тепер обіймає Василь Паненко. Попередня очільниця Тетяна Антонець була звільнена, тому що в неї закінчився контракт. Проте покидати займане крісло без бою не збиралась. Жінка звернулася до Феміди. Судові тяганини тривали кілька місяців і все ж повернути медичний заклад під свою опіку не змогла. Голова обласної ради Сергій Свитко представив колективу лікарні нового очільника. Василь Паненко до цього був заступником директора департаменту охорони здоров'я обладміністрації.
Початок опалювального сезону цього року залежатиме лише від температури. Якщо раніше тепло вмикали, як тільки за вікном впродовж 3 днів було плюс 8, то тепер планку опустили до плюс 6. З такою пропозицією заради економії виступили тепловики деяких регіонів. Міністерство енергетики на ідею не пристало, але й не відмовило. Тож в яких умовах житимуть віночани взимку, дізнавалась наша Ірина Дідух. Економити Україні доводиться кожен кубометр газу. Росія свої поставки припинила ще у червні. Європа допомагає, але і тут сусідський тиск. Польщі довелось припинити реверс блакитного палива, адже «Нафтогаз» обмежив постачання і для неї. Про те, що в конфорках вінничан газу не буде, мова не йде. Проте, зазначають держадміністрації, населення змушене буде зекономити 10% газу. 10% – це кожен навіть не відчує на своїй оселі, зекономивши 10% газу. Тому що 10% – це буквально знизити в квартирі температуру з 20 до 18, ну, можливо, не в рубашці ходити, а там в спортивному костюмі хоча б у квартирі. А от по електроенергії питання вирішене. Її відключатимуть. Кажуть, скоріш за все, в години максимального навантаження мереж. А це з 7 до 10 ранку і з 20 до 22 години. Щоправда, якщо область перевищить ліміти споживання. Ці відключення не є в ручному режимі. Ви знаєте, що вони всі релейні станції електропередавальні обладнані автоматикою, яка спрацьовує на певне обмеження. Доведуть отакий ліміт споживання. Якщо цей ліміт буде перевищуватись, просто автоматично відбудеться вірне відключення. В цілях економії Україна обмежила постачання власної електроенергії до Білорусі, Молдови та окупованого Криму. Що ж до газосховищ держави, наразі там майже 18 мільйонів кубометрів газу. А для безпроблемного опалювального сезону потрібно на 10 мільярдів більше. Тож в областях сьогодні шукають альтернативні енергоносії та планують відтермінувати початок подачі тепла. Дату погоджуватимуть з профільним міністерством. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Новий керівник у відділенні Національного олімпійського комітету Вінниччини. Його очолив Павло Хникін, колишній плавець, учасник 4 олімпіад. Його попередник Федір Новик з посади пішов, але залишився директором дитячо-юнацької спортивної школи олімпійського резерву «Олімпія». Обрали очільника голови федерації кожного виду спорту, який культивується в області. Кандидатур було 5. Про перший день роботи та перші кроки новоспеченого очільника Національного олімпійського комітету – наш наступний матеріал. Павло Хникіну 45. Він батько 3 дітей. Новий очільник Вінницького відділення Національного олімпійського комітету, в минулому плавець, учасник 4 олімпійських ігор, у 92-му в Барселоні двічі став срібним призером. Тож в яких умовах мають зростати майбутні олімпійці, знає добре. Сьогодні у новоспеченого керівника перший робочий день. Правда, поки що він займається паперовим спортом, оформляється на роботу, але свої перші кроки вже озвучив. Цього року змін не буде. Каже, нехай пройдуть усі заплановані змагання. На наступний рік, я думаю, що будут планы меняться, наверное, в сторону того, что все-таки больше уделять внимание и инвентаря для спортсмена. Пытаться расширять материальную, вот именно базу, имеется в виду какие-то спортивные базы, да, потому что смотреть на ту базу, которая вот тренировалась, вот сейчас уже как бы пытаются там делать ремонт, но Осипенко Родомская, олимпийская чемпионка в таких условиях, это ужас. Його пріоритет – тренувальні бази, де вже виросли олімпійські чемпіони та призери. Не в забуті і інші. Де взяти гроші на їх облаштування – знає. Моя ідея в тому, щоб заручитися, наверное, государственной поддержкой, ну, вернее, наверное, даже поддержкой, щоб как-то стимулировать спонсоров строить спортивные сооружения. Потому что государство на сегодняшний день не может. То есть коммерческие виды спорта, которые могут кормить весь остальной спорт. Как и сами себя, так и, наверное, зарабатывать. Да. Ну, в частности, плавание, например. Тот же футбол. Олімпієць Андрій Ковенко у спорті понад 20 років. Рекордсмен світу. У спортивній ходьбі серед чоловіків, яким за 40, вважає, вінницькі спортсмени недооцінені. І це при тому, що їх найбільше у лавах української збірної. Така парадоксальна ситуація виникає, що досягати якихось, скажімо, вершин може тільки та людина, якій вдалося в певний час війти у склад національної збірної або отримує
десь в спортивній команді Збройних сил або прикордонників заробітну платню і може совершенствуватися. Да? Молоді ж перспективні спортсмени, аби потрапити у великий спорт, виживають як можуть. Вони мусять їздити і, можна сказати, за копійки. Вони витрачають свій талант на те, що стартують за кордоном, для того, щоб якось вони могли виживати. На королеву спорту легку атлетику держава нині виділяє смішні суми, вдвічі менші, аніж 3 роки тому. На всі 40 видів 120 тисяч гривень в межах області. Не краще живеться і решті. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». На сьогодні все. Завтра буде більше. Усі матеріали ми розміщуємо в інтернеті. З нашої сторінки дізнавайтеся про все цікаве. Ну, я дякую, що довіряєте. Гарного вам продовження дня і до зустрічі. За прогнозами гідрометеоцентру, 12 вересня у Вінниці погода мінлива, без опадів. Вітер очікується східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме 9-14 градусів тепла. Вдень коливатиметься від плюс 21 до плюс 26.